Доброго вечора. У прямому ефірі «Свобода слова». Я Андрій Куликов. Зарплати майже 50% недержавного сектору економіки України перебувають у тіні. І легалізація цих зарплат здатна принести 50 мільярдів гривень до українських соціальних фондів, у тому числі пенсійного. Тим часом розгляд пенсійної реформи відкладається до червня, що здатно зупинити надання Україні третього траншу кредиту Міжнародного валютного фонду. Чи дочекається нинішнє покоління українців справедливих соціально-пенсій? І чи перестане економіка бути заручницею політичних рейтингів? Експертів у студії «Свободи слова» запитуємо, що заважає проведенню реформ в Україні. Відповіді в режимі «Бліцу». Володимир Фесенко, Центр прикладних політичних досліджень «Пента». На мій погляд, не вистачає, перш за все, людей, які є носіями реформаторських підходів і реформаторських ідей. Вони є, але їх замало. По-друге, заважають побоювання, що болісні реформи можуть спровокувати соціальні і політичні ризики. Елла Лібанова, Інститут демографії та соціальних досліджень Національної академії наук. Не вистачає політичної волі. Максим Борода, Міжнародний центр перспективних досліджень. Реформам заважають ті, хто їх робить. Бо реформи – це справа не тільки уряду і відповідальність не тільки політиків, а й суспільства в цілому. І тільки залучивши всі зацікавлені сторони і врахувавши всі їх позиції, можна забезпечити успішність реформ. Віталій Кулик, Центр дослідження проблем громадянського суспільства. На це питання класики вже відповіли. Дураки і дороги. Дороги – це корупція, бюрократія, це те, що всі ті, хто робить ці так звані реформи. З іншого боку, дороги – це тобто відсутність стратегії, відсутність напрямків розвитку. І, власне кажучи, рідкий інвестор доїде до середини України по нашим дорогам. Марина Ткаченко, Інститут управління імені Горшеніна. Мішає косність і інертність чиновничого апарату. Мешает слабость и несформированность реформаторской культуры. И, как ни странно, мешает время, которое работает всегда против, потому что его нужно много, а его всегда не хватает. Ольга Мусафирова, «Комсомольская правда в Украине». Если бы сейчас было не политическое ток-шоу, а КВН, я бы, наверное, ответила, что мешают люди, как всякие люди традиционно мешают переменам. Причем с двух сторон. И те, которые в правительстве придумывают реформы, и те, на кого эти реформы направлены. Но поскольку я сказала то, что у нас не КВН, то я позволю себе такой образ. В сопромате есть термин «усталость металла». Надеюсь, я правильно его использую. Так вот, при определенных долгих и последовательных нагрузках сталь начинает крошиться, как стекло, поскольку она поражена теми поражениями, простите за тавтологию, которые и привели к такому результату. Я бы хотела знать, в какой степени усталости находится наше, безусловно, стальное общество, и какая из нагрузок в виде реформ для него может оказаться роковой. Ну, если продолжать традицию цитировать классиков, то караул, напевно, уже втомился. Олег Устенко, Международный фонд Блейзера. Я думаю, несколько причин. Я думаю, нет достаточного понимания того, что реформы необходимо проводить быстро, потому что окно возможностей открыто сейчас. В 2012 году его, скорее всего, не будет, потому что страна будет находиться снова на пике политического цикла, а во время пика политического цикла проводить их сложно. Вторая причина. Нет достаточного понимания того, что быстро проведенные реформы могут дать достаточно быстрый результат. И третья основная причина состоит в том, что нет глубины понимания того, что будет происходить в стране, если эти реформы не проводить. Андрій Блінов, журнал «Експерт Україна». На мою думку, причин багато, але серед них варто визначити дві головних. Перше, це досить слабка публічна підтримка і публічне пояснення все ж таки довгострокових наслідків реформ. І в першу чергу, що буде, якщо їх не робити. Ну і, звичайно, другий момент, це те, про що щойно сказав мій колега, це те, що їх не вдалося дуже швидко провести. Всі реформи, які не проводяться швидко, але добре підготовлені, вони зазвичай просто стоять провально.
Глядачі у студії «Свободи слова» поділилися сьогодні за відповіддю на запитання реформи в Україні. Можливо, провести за демократичною чи авторитарною системою управління. Демократичною вважають 65%. У студії це зелена крива, авторитарної 35%, це червона крива. Активно працюйте із вашими пультами, пані та панове. А я запрошую до центрального мікрофона віце-прем'єр-міністра України Сергія Тігіпка. Пане Тігіпко, другий транш кредиту МВФ був виданий Україні фактично авансом в обмін на обіцянки розробити і затвердити оперативну модель впровадження пенсійної реформи, відповідним чином підготуватися до квітневого підвищення цін на газ і ухвалити закон про спрощену систему оподаткування. Сьогодні ми дізнаємося, що пенсійну реформу відкладають, а прем'єр-міністр сказав, що Україна може і відмовитися від третього траншу. То це тому, що країна розбагатіла? Чи тому, що є розрахунок взяти гроші у Росії? Перше, якщо говорити, куди йдуть гроші від Міжнародного валютного фонду зараз, то ми повинні всі добре розуміти, що ці гроші йдуть в валютні резерви Національного банку. І останній транш, третій, який ми повинні були би отримати, весь в розмірі 1 мільярд, приблизно 500 мільйонів гривень, повинний був би піти в валютні резерви Національного банку, які, до речі, вийшли у нас зараз приблизно на 36 мільярдів, які порівнюють до кризовому рівню. Якщо ми не отримуємо, бюджет нібито не постраждає, але зразу можу сказати, що це буде поганим сигналом для всіх, виключно інвесторів. Це нас повинно надзвичайно серйозно турбувати, тому що кращий рік, коли ми отримували інвестиції, прямі інвестиції в Україні, в Україну, такі інвестиції складали приблизно 11 мільярдів, 10 мільярдів 800 мільйонів доларів. Останній рік, 2010, це було 5 мільярдів. Тобто ми вдвічі зменшили обсяг інвестицій. Якщо не буде підтримки Міжнародного валютного фонду, тобто він для нас сьогодні є просто як зелене світло для інвесторів. Інвестори будуть напружені, інвестори будуть говорити про те, що нема програми, це означає, що країна не робить тих кроків, які потрібно. Оце є тут, мені здається, основною проблемою. Опоненти звинувачують вас у тому, що ви є агентом міжнародних фінансових корпорацій, в тому числі цього Міжнародного валютного фонду. І логіка ваших дій начебто така – руйнувати українську економіку і за безцінь потім продати країну як колонію міжнародному капіталу. Тобто головна мета проголошеної пенсійної реформи – це отримати все ж таки черговий транш кредиту МВФ за рахунок простих українців, цього і усіх наступних поколінь? Будемо казати так. Ми за останні роки під час кризи дуже серйозно позичали гроші. Коли починалася криза, наші зовнішні борги прирівнювались до 12% ВВП. На кінець цього року ми мали приблизно 44% ВВП по зовнішнім боргам нашим. І це все сталося практично за 2,5 роки. Запозичати ми, скажу відверто, могли в дуже обмежених напрямах. Де ми могли? Ми могли виходити на зовнішні ринки. Я можу сказати, без програми Міжнародного валютного фонду на зовнішніх ринках нам практично ніхто грошей не давав. Надзвичайно високі. Якщо б ми хоча б один раз вийшли і взяли по самим високим ставкам на зовнішніх ринках, після цього це просто була б для нас катастрофа. Третього, наступного разу ніхто б не дав. Що ми зробили? Ми пішли на внутрішній ринок. Які ставки були під час от останнього 2009 року? Ставки перевищили на внутрішньому ринку, були вже більше 30%. Ми брали по 30 з хвостиком, ми брали по 31%. Це означає, що ми ті гроші, які знаходились в банківській системі, які повинні були видаватися кредитами в реальний сектор економіки, на наше виробництво, ми запозичали і забирали. Коли прийшов Міжнародний валютний фонд, ми, по-перше, взяли самі дешеві гроші. Ставка по ним на п'ятирічний термін нижче 3%. Ніде близько ми такого не могли взяти. Друге, ми отримали програму.
Що говорить програма? Практично, якщо сказати відверто, про що говорить програма? Програма говорить, скорочуйте дефіцит бюджету, який у нас був 15% з Міжнародним валютним фондом. І говорить, за який рахунок. Практично програма говорить, скоротіть дефіцит нафтогазу, який по 2009 році складав 30 мільярдів гривень, це 3% ВВП на той час. Скоротіть витрати на пенсійного фонду, дефіцит тоді був теж 30 мільярдів гривень, теж 3%, в 2010-му 34 мільярди, 3,4% ВВП. І скорочуйте це за рахунок державних закупівель. Ми купляємо послуг і товарів, як держава, приблизно 160-170 мільярдів гривень. Якщо тут зекономити певну частину, ми теж можемо гарно поправити свій бюджет. Ось про що говорить практично програма. Проводьте ті реформи, які можна, адміністративно, скажімо, і за рахунок цього покращіть функції, наведіть порядок з функціями і скоротіть те, що можете. Що говорить програма? Це все розумно. Це не потрібно Міжнародному валютному фонду, це потрібно Україні. Тому що, якщо ми, не дай Боже, перевалимо за приблизно там 50-60% ВВП, в цьому році зовнішні борги, в цьому році нам потрібно виплатити по боргам 89 мільярдів. Це колосальне навантаження. Якщо ми тут будемо мати максимальні ставки, які ми мали 30%, чи якщо ми, не дай Боже, будемо збільшувати ці борги, це шлях в нікуди. Я тільки повернувся з Польщі, поляки зараз йдуть на надзвичайно жорсткі міри, в тому числі по пенсійному забезпеченню. Чому? Тому що в них діє норма. Якщо 55% зовнішні борги перевищують ВВП, то тоді виключно дефіцит бюджету повинен складати нуль. А це означає нуль запозичень, це означає різання реальних соціальних ставок. Якщо ми не скоротимо дефіцит бюджету, ми будемо в такій ситуації, в якої була Греція, скажімо, Румунія, коли скорочувались реальні заробітні плати і скорочувались реальні пенсії. Не скорочувались посади, а скорочувались реальні пенсії, скорочувались реальні заробітні платні. Якщо тому це потрібно Україні, а не Міжнародному валютному фонду, то тоді що потрібно Міжнародному валютному фонду? Валютному фонду потрібно, вони дають позики, інших можливостей, скажімо, як у Португалії, як у Греції, у нас нема, тому що там є фонд Європейського Союзу. Ми можемо виходити на зовнішні ринки, але я сказав зв'язок. Ми вийшли, ми зараз запозичили 500 мільйонів доларів на зовнішніх ринках, але у нас є програма МВФ, і нас дуже хотіли купляти, тому що всі бачать, що тут йде нормальна ситуація. МВФ хоче стабільності в країні, нашої в країні, але з другого боку, вони хочуть побачити, що ті гроші, які вони дають нам як позику, що ми повернемо. Олег Устенко. Сергей Леонидович, вы действительно правильно говорите по поводу того, что приток прямых иностранных инвестиций резко уменьшится, если не будет сотрудничать с Международным валютным фондом. Но другая, более серьезная проблема, и о которой вы тоже упомянули, это необходимость рассчитываться с нашими кредиторами. Украина в этом году должна вернуть 4,8, как государство, 4,8 миллиарда долларов. Я уже не говорю про те обязательства, которые есть у частного сектора. До сих пор, когда существовала программа Международного валютного фонда, нам удавалось реструктуризировать большое количество кредитов. Уровень реструктуризации в прошлом году составил 109%. Если не будет программы Международного валютного фонда, последствия будут колоссально тяжелыми для страны. И не хотели бы вы рассказать, как вы себе представляете последствия, что будет от того, что нет сотрудничества с Международным валютным фондом? Какие, на ваш взгляд, будут процентные ставки, с которыми государство Понятно. Украина столкнется на международном рынке? Какое давление будет на гривну и сможет ли гривна Понятен выдерживать вопрос. Стабильную ситуацию? И вообще, как быстро и критично будет развиваться ситуация, на ваш взгляд? Мне, я думаю, что я не хотел бы говорить о самых негативных последствиях, потому что ситуация может развиваться очень быстро в негативную сторону. Потому что и сейчас рынки очень нестабильны. Посмотрите то, что делается в мире. Цены на продукты питания за год выросли на 27% в среднем, более чем на 27% в мире. Посмотрите, что делается в Северной Африке, что делается на Ближнем Востоке. При такой ситуации любая страна может попасть в очень
очень тяжелую ситуацию. Что я бы лучше говорил о том, какими путями мы можем выходить из ситуации и что нам удается сделать. Вот если посмотреть, я говорю о трех приоритетах. Это проблемы нефтегаза, это проблемы пенсионного фонда и это проблемы госсектора и госзакупок. Если посмотреть, что мы получили. 2010 год, дефицит бюджета 34% пенсионного фонда, 34 миллиарда пенсионного фонда. Если мы начинаем принимать не очень популярные, но очень эффективные решения. Первое. До этого социальные фонды не платили шахтеры. Мы принимаем решение в апреле, и шахтеры начинают платить. Второе. Мы принимаем решение о едином социальном взносе, который начинает администрировать пенсионный фонд. 4 базы данных накладываются, получаем рост поступления. После этого мы говорим, все предприниматели, которые до этого не платили, в пенсионный фонд должны платить хотя бы с минимальной заработной платы. Принимаем это решение. После этого мы принимаем налоговый кодекс и говорим, кто хочет получить автоматический возврат НДС, должен на своем предприятии показать среднюю заработную плату 2,5 минимальных заработных платы. Не срабатывает, я понимаю улыбки, не срабатывает пока что это, 24 компании в автоматическом возврате. Посмотрим, что в этом месяце. Воюем, чтобы было намного больше этих компаний. Что мы получили? По первым трем месяцам у нас 22,9% увеличения поступлений в пенсионный фонд. Если пойдет приблизительно такая тенденция, о которой мы говорим, и мы проведем пенсионную реформу, мы выйдем на максимальное сокращение 17 миллиардов. Максимальный дефицит сидит 17-16 миллиардов. То есть мы в течение года сумеем сэкономить 17 миллиардов. В этом году, если мы сумеем сэкономить, они пойдут прежде всего вот на эти выплаты, о которых вы говорите. Максимальные. Но если только нам удастся это сделать на следующий год, когда у нас будет уменьшение налоговой нагрузки, а в следующем году максимальный дефицит, на который мы должны будем выйти, это 42% уже ВВП. То есть мы эту кривую начинаем гнуть вниз. То есть наши дети будут уже меньше платить, а мы каждый год будем уменьшать и доведем ее до того состояния, которое у нас было. У нас было 12% долги к ВВП до кризиса. И не это правительство запустило эти заимствования. Если нет, Сергей Леонидович, Николай Янович говорит по поводу того, что, похоже, сотрудничество с МВФ не так необходимо. А если нет сотрудничества с МВФ, что дальше? Вы знаете, если нет сотрудничества с МВФ, и мы хотим всему миру доказать, что мы состоятельная страна, а нам нужны инвесторы, и нам поэтому доказывать надо миру, мы должны будем делать реформы более быстрые, более четкие, чем те, которые сегодня у нас есть. Только это может доказать, что нам не нужен Международный валютный фонд. Но тогда пенсионную реформу надо делать моментально, тогда надо продолжать быстро реформировать налоговое законодательство, таможенное законодательство, судебную реформу доводить до конца, чтобы люди почувствовали судебную систему, которая может защитить, реально защитить и так далее. А если припустить, что мы отримаємо снижение цены на газ? Якщо припустити, що ми можемо отримати зниження ціни на газ, то, по-перше, я буду здивований, тому що поки що ціни тільки зростають, а Росія не йде на зміну формульного підходу, який ми отримали в 2009 році, який, слава Богу, нам вдалося змінити і на 100 доларів зменшити ціну на газ після Харківських угод. Якщо вдасться це трохи покращить нашу конкурентну здатність, це буде безумовно великим плюсом для нашої промисловості. Ну і безумовно для населення, тому що сьогодні ціни для населення повністю залежать від тої ціни, яка формується в першу чергу в наших стосунках з Росією. Андрій Блінов. Пане Сергію, мене як фахового економіста, звичайно, не варто переконувати в тому, що нам якомога швидше потрібно скорочувати дефіцит публічних фінансів. Це абсолютно зрозумілий захід. Я не зовсім погоджуся з вашою тезою, що вже вдалося переламати криву боргу. Все ж таки, борг до ВВП поки що продовжує зростати. Однак, все ж таки, я думаю, що найголовніше питання, яке турбує в результаті пенсійної реформи, це не стільки сам її хід, а все ж таки той результат, який буде отримати.
підтриманий. Це дозволить громадянам все ж таки певною мірою своїми гаманцями, своєю підтримкою влади проголосувати за цю реформу. Чи можете ви відповісти на питання все ж таки при грі вдовгу, тобто, скажімо, за 4 роки, в 2015 році, коли закінчиться каденція першого нинішнього президента, скільки в країні буде пенсіонерів, сьогодні ми маємо 14 мільйонів, і скільки буде 13,7. Середня... Да, 13,7, ну, приблизно 14. І середня пенсія сьогодні складає приблизно 1200 гривень, це в них можна купити 200 літрів молока за місяць. Скільки можна буде купити молока 2015 року пенсіонерам? Що стосується пенсійної реформи, то я сказав про ті кроки, які ми робимо, і про те, що ми вже сьогодні отримали. 22,9% зростання. Ми сьогодні оголосили про... про зміни до трьох законів, так звані закони, які допоможуть нам з легалізацією заробітної платні і легалізацією робочих місць. Про це, я думаю, ми будемо багато говорити ще найближчий місяць. І я хотів би, щоб паралельно практично з пенсійною реформою ми прийняли і ці зміни до законодавства. Можливо, з певними поправками. Тому що ми вже зараз почали переговори з роботодавцями. Там є проблеми по перевіркам, посиленню контролю. І там ми знайдемо, я переконаний, знайдемо компроміс. Після цього нам ще потрібно буде доопрацювати трудове законодавство. Теж допомогти в першу чергу, щоб роботодавці могли швидко, легко брати людей на роботу, в першу чергу тимчасову роботу, і якщо потрібно, легко звільняти. Для того, щоб саме головне зберегти – зв'язок з пенсійним фондом. Якщо це все ми в комплексі зробимо, то, по-перше, максимально, що ми зможемо отримати, от скажімо, той же інститут демографії Національної академії наук. Директор сьогодні в якості експерта, тут Елла Мар'яна Лібанова знаходиться, сказав, що 145 мільярдів сьогодні знаходиться в тіні. Це означає, що більше 50 мільярдів в тіні заробітної плати, фонду заробітної плати. Максимально, це найкращий варіант, 50 мільярдів. Те, що може легалізуватися. Те, що ми можемо отримати як оплату соціальні фонди, це означає, що приблизно 25% може бути збільшений поступлення до пенсійного фонду. Витратна частина 203 мільярди сьогодні, на сьогоднішній день. Це про що говорить? Що приблизно, якщо ми візьмемо такий темп, ми можемо на 15-20% збільшувати поступлення до пенсійного фонду. Це означає 15-20% підняття пенсій. Якщо нам вдасться втримати ціни, це означає, що приблизно 5-6-7% реально покращення ситуації для пенсіонерів. Тобто на оці 5-7% вони зможуть купляти більше того, що вони купляють сьогодні. Тобто роки за 3-4. Так, це кожний рік можна буде додати. Кожний рік. І при якому це буде в році виходу на пенсію? Тобто при нинішніх 60-55 чи... Я вважаю, що якщо ми говоримо про ті терміни, які ми говоримо, то ми повинні будемо, подобається, нам не подобається, важке рішення, це безумовно важке рішення, але нам, я тільки приїхав з Польщі, три поляка працюють на одного пенсіонера. Реально. Три поляка. Я перед цим був в Естонії. Така ж динаміка. В Німеччині 39. А у нас? Я зараз скажу. В Німеччині 39 пенсіонерів обслуговується 100 працюючими. У Франції 35 пенсіонерів обслуговується 100 працюючими. У нас сьогодні 95 пенсіонерів обслуговується 100 працюючими. Якщо ми хочемо легалізувати заробітну платню, ми підемо на це. Але я зразу можу сказати, це може подобатися, я розумію, що це впливає на рейтинг, на все інше. Ми не обійдемося, на жаль, ми не обійдемося без підняття пенсійного віку. Наше завдання, мені здається, зараз зробити це максимально м'яко. Ми пропонуємо, щоб піднімати пенсійний вік для жінок до 60 років по 6 місяців в рік на протязі 10 років. Ось всі розрахунки. Дякую. Дискусія у цій студії поновиться після реклами. Дякую. Унікальні технології Хортиці. У
У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко. До нього є запитання у народного депутата Андрія Сенченка, фракція «Батьківщина». Сергій Леонідович, понятны цели, которые вы наметили с Международным валютным фондом, снижение дефицита бюджета, дефицита пенсионного фонда, дефицита «Нафтогаз». Но есть два абсолютно противоположных направления, в которых можно двигаться. На мой взгляд, не исчерпаны все возможности по снижению коррупционного налога, который платит вся страна. Сегодня, я не знаю, если вам неизвестно, то я громко скажу об этом в студии, а вы можете потом проверить. В «Нафтогазе» сегодня откаты практически по всем работам, по всем закупкам составляют 50%. Второй вопрос, дефицит бюджета. Ну, госзакупки – известная тема, и то, что сегодня до такого же уровня дошли откаты по Евро-2012 и практически по дорожному строительству, в Крыму, в частности, до 60% называют сумму, которую нужно вернуть, так сказать, от сметной стоимости тех самых дорог. Дальше, непрозрачная приватизация Укртелекома. Это все то, что можно было бы направить на решение вот этой правильной совершенно задачи. Вы выбрали иное направление. Заморозить пенсии, заморозить заработные платы и поднять тарифы. Скажите, почему страна должна соглашаться именно с таким выбором решения правильной, в принципе, задачи? Но спасибо. Прежде, господин Сенченко, поясните, что вы имели в виду, говоря о коррупционном налоге, который платит вся страна? Коррупционный налог – это те самые откаты, когда, простите, в моем родном Крыму строят дороги и рассказывают о том, что таким образом, так сказать, поднимают экономику. Понятно. И 60% уходит в офшоры. Понятно. И в карман. Сергей, я могу сказать так, что я против того, чтобы мы говорили, вот давайте сначала сделаем вот это, а потом будем делать вот это. Если мы хотим серьезно уйти от популизма и нацелиться вот на те какие-то конкретные цифры, о которых сегодня мы говорим, а я могу сказать ориентировочно, вот я вернулся из Польши, перед этим Эстония была, и там приблизительно пенсия сегодня составляет в районе 300 евро. Средняя. 300 евро. У нас 100. Это страны, которые выходили из социалистического лагеря, а некоторые даже из одного Советского Союза. Там не боялись делать реформы. Поэтому я говорю, если мы хотим двигаться, вот то, что мы сейчас делаем по пенсионной реформе, двигаемся по всем направлениям. Борьба с коррупцией для меня понятно, что необходимо делать. В первую очередь дерегуляцию. Для того, чтобы упростить все процедуры, для того, чтобы упростить, что можно только упростить. И то, что мы начали делать сегодня, убрали 90%, более чем 90% лицензированных видов работ. Сказали, что на все дозволы, которые есть сегодня, на все разрешения, мы сказали о заявительном принципе и так далее, и так далее. Это надо делать. Сегодня закон о госзакупках приняли, отработали его вместе с Европейским Союзом. Сейчас внесли изменения, которые сейчас примутся. После этого надо еще один закон о природных монополиях, о закупках в природных монополиях. Очень важный закон, который принимается и является ключевым законом для интеграции Украины в европространство. Поэтому я согласен с вами. Проблем здесь хоть отбавляй. Сегодня сказать, что этого нету, это означает быть слепым. Но я против того, чтобы мы сказали, давайте сначала сделаем вот это, а потом будем делать. Не получится у нас. Не получится. Но может быть, еще одна из проблем в том, что в тех странах не только не боялись делать реформы, но и не боялись тех, кто обещает реформы. Вы знаете, каждая страна имеет свою, конечно, какую-то культурную традицию, которая во многом складывается и благодаря какой-то истории, и благодаря, наверное, вероисповеданию, каким-то другим вещам. Да, в свое время не боялись действовать, самое главное. Поверили, проходили через очень тяжелые вещи. Наверное, тут в зале многие были в Польше, когда они делали это. Сколько мы туда продавали, и что они у нас только не покупали тогда. Поэтому, но поляки прошли через очень тяжелый период времени, и просто так эти 305 евро им или 300 евро им дались очень тяжко. Но сегодня, вы знаете, посол меня встречал, говорит, Сергей Леонидович, куда ни поеду, никто из местной власти, которой они дали много полномочий, не говорит, что у них денег не хватает. Наоборот,
Говорит, дороги уже до самого леса в селах делают, потому что присоединились к Европейскому Союзу и колоссальные фонды начинают получать от Европейского Союза на то же Евро-2012 и так далее. Мы из своего бюджета это все тянем. Поэтому я признаю проблемы. Я признаю проблемы. Но, с другой стороны, я настаиваю, что надо решать их и надо делать реформы однозначно, одновременно все это делать. Чем быстрее начнем двигаться вот таким вот образом, тем быстрее получим эффект, тем быстрее получим вот эти 300 евро средней заработной платы. Александр Голуб, народный депутат, фракция Компартии Украины. Сергей Леонидович, у меня к вам два вопроса. Ну вот, готовясь к передаче, я заглянул в интернет и на интересное сообщение наткнулся буквально двухнедельной давности. Оно называется «Отечественные банки выходят из кризиса». По сравнению с январем 2010 года чистые убытки украинских банков снизились почти в 100 раз. Красиво, понятно, денежные мешки мы спасли. К слову говоря, те деньги, которые шли от МВФ, и вы это подтвердили, шли в первую очередь на поддержание финансовой системы, в том числе и коммерческих банков. Вот коммерческие банки оказались сейчас в хорошем положении, как мы следуем из той информации. Скажи, и понятно, что проценты за эту помощь будем расплачиваться мы, вот сейчас по 8 с лишним миллиардов в месяц, дети и внуки наши. Вот эти коммерческие банки собираются, вот что-то они возвращают государству, то, что они в свое время на поддержку получили. Это первый вопрос. И второй вопрос. Знаете, во время избирательной кампании, которая шла, вы от имени своей силы на баннерах обещали сломать систему. Политическое слово не было. Вот скажите, вот те реформы, которые вы проводите, они уже обрушили рейтинги партии регионов, президента. Вот вы таким образом решили ломать эту систему? Первое. Когда мы говорим о деньгах Международного валютного фонда, то я просил бы четко понимать, сейчас эти средства, мы получили первый транш, который пошел на дефицит бюджета, после этого они идут в валютные резервы. Эти средства к коммерческим банкам не попадают, они накапливаются, они есть у нас. Если мы захотим, я скажу откровенно, когда-то я работал главой Нацбанка, предлагал досрочно погасить кредиты Международного валютного фонда. Если мы сегодня захотим погасить эти 34 миллиарда долларов, которые у нас сегодня в пересчете есть, частично взять и погасить эти долги. Поэтому пусть они там находятся. Заодно будут поддерживать нашу стабильность нашей валюты. Что касается банковской системы. Когда предыдущая власть и предыдущий национальный банк девальвировали гривну практически на 60%, то банки оказались в тяжелейшей ситуации ввиду того, что были валютные кредиты. Что получилось? Проблемные банки, которые до кризиса имели приблизительно 4% проблемных активов, стали их иметь в среднем где-то 30%, а некоторые показывали по 50% проблемных активов. Это тяжелейшая ситуация. Что банки в такой ситуации делали? Два стресс-теста проверяли и сказали, все дополните капиталом. Вот покройте эти 50%. Вот откуда убытки в коммерческих банках. Потому что банк без своего капитала не имеет права работать. Есть такой показатель, адекватность капитала, который в наших условиях должен быть 10%. Это означает, в каждый кредит банк должен дать 10% своих. А так это вот, была сегодня искусственная девальвация в интересах чьих? Ответственность? Я считаю, что тогда Национальный банк говорил об этом 100 раз, был очень непрофессионален. Потому что мы одновременно давали поддержку коммерческим банкам, а эти же коммерческие банки выходили на валютный рынок, покупали валюту, отправляли за рубеж. После этого, когда курс взлетел, повозвращали частично эти средства, попродавали по более серьезным ценам и вернули, а больше еще и не вернули этих денег. Так это был просто непрофессионализм или корыстный непрофессионализм? Это к прокуратуре. Не к ТИГИПКО, это к прокуратуре. Понятно. Пусть разбирается. Но я могу сказать, что по этому году, что мы получили? Наша банковская система сейчас, мы можем сказать, что она, слава богу, стала более-менее стабильной. В этом году, в 2010-м, по итогам, мы получили рост 1,1% кредитных портфелей. При этом корпоративный портфель вырос более чем на 7%, по-моему, 7,7%. А физических лиц все равно еще падает. Но это одна из срединных задач, которые нам надо решить для того, чтобы добиться более серьезного экономического роста. Фондового рынка нету, инвесторы не идут. Нам сегодня, чтобы раскрутить, что называется, оживить наше производство, необходима своя собственная банковская система. Что очень важно, ставки были 23-25%, стали сегодня кредитные 15-17%, в гривне я говорю. Поэтому
очень тяжелая задача. Но сегодня не надо нападать на украинские банки. Без них мы сегодня не получим экономического роста стабильного. Это я вам утверждаю как специалист, который очень долго проработал в банковской системе. Теперь, что касается развалить систему. Если развалить систему, о которой мы сегодня говорим, когда коррупция, когда другое... Да, я за это однозначно. Это одно и второе. Вы знаете, мы пугаем этими реформами. Другие страны сделали их, пережили тяжелый период времени. Мы этот хвост кошки рубим по сантиметру. С криками... Мы бегаем с ножом. Да, или бегаем с ножом. Кошки. Она верещит от нас. Мы бегаем с этим ножом. Поэтому, вы знаете, не надо пугать себя уже. Давайте мы начнем что-то делать, в конце концов. Если сделаем, я говорю, быстрее получим эффект. Нет, будем мучаться все. Понимаете, мы уже страна, которая сегодня находится по уровню бедности, вторая в Европе снизу. И до сих пор мы каждый раз переживаем за какие-то шаги. Но мы не можем, мы умные люди, мы не можем посмотреть, почему Польша выросла, почему страны переходной экономики, почему все страны Балтии выросли, почему Чехия, Венгрия, Словакия идут вперед. Да потому что не боятся делать реформ. Понятно, и имеют более честную власть. Но честная власть — это тоже реформы. Тоже реформы, потому что закон о госзакупках — это реформа. Дерегуляция, когда чиновнику не надо стоять в очереди, а пошел заявительный принцип, сделал, пошел работать. Это тоже реформы. Налоговое законодательство упростить, уменьшить количество налоговой и так далее. Это тоже реформы. Автоматический возврат НДС – это тоже реформа фискальная. Я только за это. Віце-прем'єр-міністру України Сергію Тігіпку за участь у програмі «Свобода слова». Ви знаєте, я дякую за можливість виступити, і я переконаний, у нас альтернативи проведення пенсійної реформи нема. Чому? Тому що ми сьогодні говорили багато про дефіцит бюджету. Але я хочу в кінці сказати про інше. Сьогодні, на жаль, 4 мільйона 900 тисяч українців отримають пенсію менше 900 гривень. Якщо ми будемо намагатися приймати одне чи якесь інше рішення, чи послідовно одне за іншим приймати, ці люди знаходяться просто нижче межі бідності. Пенсійна реформа в першу чергу направлена на те, щоб покращити ситуацію для цих людей. Не про дефіцит бюджету, йде розмова про те, щоб допомогти їм жити нормально. Я говорю про саме тих людей, у кого сьогодні саме велика проблема з бідністю в Україні. Це літні пенсіонери, які вийшли 15-20 років тому. У них їх індексація пенсії просто не встигає за тими цінами, які зростають. Тому пенсійна реформа потрібна в першу чергу для пенсіонерів. Для людей. Дякую. І наступному у програмі «Свобода слова» до центрального мікрофона виходить Олександр Голуб, народний депутат із фракції Компартії України. Пане Голуб, ваша фракція, ваша партія, як учасник парламентської більшості, є послідовним критиком діяльності Сергія Тігіпка, в чому ми вже і нині могли переконатися. Але чому ваша партія не боролася за те, щоб за квотою комуністів посада віце-прем'єра, який відповідає за соціальну політику, дісталася саме Компартії? Адже ніхто, як комуністи, не знається так на справі оборони людей праці від визиску капіталістів. Ви знаєте, це питання, мабуть, зараз не стільки к нам, хоча частично, безусловно, к нам, але і к избирателям. Якщо б нас було не 26, а 126, я думаю, не тільки міністра соціальної політики, але й інші міністри були б представителями комуністичної партії. Я хотів би сказати, що, совершенно понимая, тот курс, который будет проводить это правительство, безусловно, мы не делегировали представителей нашей фракции в состав правительства, то есть министры и так далее, понимая, что мы будем критиковать, и мы об этом честно говорили нашим коллегам по парламентскому большинству. Вы обмежились определенными державными службами. Мы, безусловно. Что касается самих реформ, понимаете как? Я вот с очень многими тезисами, которые Сергей Леонидович здесь говорил, не согласен. И не согласен по очень многим вещам. Понимаете, вот я вспоминаю, не так давно всю Украину вообще поразило вот тот случай, когда, помните, я не помню там номер больницы, врач вывез этих бездомных, там 5 человек, умирать на морозе, и сказал им, что на воздухе вам будет полегче вот отойти в иной мир и так далее. Вот мне кажется, логика тех реформ, которые сегодня предлагает господин Тігіпко, она нечто похожа, но делается она в отношении всех, всего населения и всех людей. Почему? Нам говорят, нам наконец-то нужно пройти эти тяжелые, жуткие реформы.
Извините, но в 90-х годах нам говорили то же самое. Шоковая терапия – это то же самое. Мы переживем и начнем прекрасно после этого жить. Мы пережили. Ну, мы с вами, кто сидит в студии, да. А где-то 5-6 миллионов нашим согражданам не повезло. Они не пережили, не дожили до этих реформ. Но снова у нас нет сегодня никаких реформ. Второй момент. Я понимаю интересы МВФ, которые здесь отстаивают и которые говорят. И нету никаких альтернатив. И так, к слову говоря, мы уже проходили этот опыт. И мы не получили реального воплощения в реальные дела от этого опыта шоковой терапии. Помним, тоже реформаторы были, американские чикагские мальчики консультировали, и президентов, и наше правительство. Где сегодня эти мальчики? Ну, понятно, что они со своими миллиардами сидят за границей, а сегодня Украина осталась нищая. Поэтому, знаете, вот если реализовывать тот тезис, который, почему сегодня, кстати, коммунисты выступают за отставку господина Тегибко. Знаете, поэтому, скорее всего, программа Януковича «Украина для людей» превратится в программу «Украина без людей». И не будет проблем. В принципе, это тоже какой-то выход. Знаете, в свое время... Слышать такие заявления от представителя партии, которая входит в парламентское большинство и участвует в правительстве... Вы знаете, совершенно нормально. Я думаю, что тех людей, которые именно коммунисты после Нового года... Кстати, начиная при инициативе Николая Кравченко, нашего депутата, коллеги, начиная с Донецка, выводили на митинги под областные администрации... Там еще хуже слова звучали. Но возвращаясь на сегодняшний день к МВФ. Вы знаете, до недавних событиях, и это сегодня есть и в интернете, и в каких хотите средствах массовой информации, Тунис преподносился как страна, пример сотрудничества с МВФ, как замечательно МВФ работает с этой страной. Во что эта страна сегодня превратилась, и там люди, которые превратились? Это на сегодняшний день. На сегодняшний день это очевидно. Ну и знаете, вот нам тут говорят очень много всяких... как прекрасно с МВФ работает, как замечательно они все делают. И у меня, я специально сделал запись, рыночник, более того, правый политик. В конце 2009 года Николя Саркози, выступая по французскому телевидению перед большой аудиторией, с аплодисментами, сегодня говорит вещи. Всемогущий рынок, который всегда прав, с этим покончено навсегда. Государство стало пленником прежних догм. Нельзя управлять экономикой 21 века, так мы управляли инструментами 20 века. И о ужас, о котором говорит Саркози сегодня. Правда в том, что государство не может брать на себя финансирование своих проблем через внешние займы. Потому что когда-то их нужно будет платить. А это государственные деньги французов. И государство не имеет права транжирить эти деньги. То есть Франция не имеет права транжирить эти деньги, а Украина имеет право. Я не случайно задал этот вопрос по банкам, о которых мы задавали. Ведь государство за государственный счет спасало коммерческие банки. По процентам сегодня платим мы. Будут платить наши дети, потом еще наши внуки. Нам это красиво здесь рассказали. А что же сами коммерческие банки? Знаете, всегда возникает вопрос, где взять деньги? Есть образное такое выражение. Встаньте, пожалуйста, на Крещатике. За час или полтора перед вами проедет пенсионный фонд. Вот по суммам тех машин, которые есть, он проедет мимо вас. Второй момент. Страна затянула пояса. Замечательно. Все страдают, все затягивают пояса. Ну почему у нас за это время в 3 раза стало больше миллиардеров? В нашей нищей стране. Каким образом, когда все затянули пояса, как может быть, чтобы 21 человек сегодня контролировал... У нас стало больше стройных миллиардеров, они тоже затянули пояса. Как может быть? Я говорю, откуда взять деньги? Вот знаете вопрос, который спрашивают. У всех забрать и между всеми разделить. 21 человек на сегодняшний день контролирует 58 миллиардов. Бюджет Украины порядка 40 миллиардов. Это нормальная ситуация. Это абсолютно ненормальная ситуация. И когда мы говорим, знаете, либеральнейшая страна мира, Соединенные Штаты Америки, когда они начали расследовать кризис, почему, как, что произошло, что получилось? На парламентскую комиссию пришли банкиры, это слово к господину Тегибко вопрос, которые перед телевизором извинялись перед нацией за то, что не сделали. А мы Эдофа посадили на 50 лет. Скажите, сколько у нас банкиров сидит? Хотя бы на 1 год. Ни одного не сидит.
И это либеральная страна Соединенные Штаты. Поэтому, как, говоря об этих проблемах, о чем я хочу сказать. Когда где-то у кого-то что-то прибавляется, как у этих олигархов, у кого-то это убывает. И, ну, даже помня о господине Тикипко, которому я лично, помня его комсомольское прошлое, отношусь с большим уважением к тому периоду его жизни. Знаете, пока он работал секретарем обкома комсомола, был полный пенсионный фонд. И всем все хватало. Только он стал банкиром, сразу пенсионный фонд потерял деньги. Вот я думаю, что это такой образ, почему это все произошло. Мы надеемся, что руководители коммунистической партии не ездят на дорогих автомобилях за счет обычных платников, за счет обычных граждан не ездят. Но вопрос в том, нужно ли проводить реформы. Реформы проводить нужно. Более того, ну, в интересах человека. Понимаете, вот почему от каждого слова реформы сразу бросает в холодный пот. Ну вот скажите, 20 лет реформ. Одна реформа какая-то где-то состоялась, она принесла наполнение каких-то кошельков. Знаете, вот приводят в пример там сегодня страны Балтии, Польши. Да ерунда все это. Да в той же Эстонии для наших пенсионеров, конечно, жуткая сумма. 300 евро. Но при тех ценах, которые в Эстонии, это не такая большая сумма. И почему буквально 3-4 месяца назад спокойные прибалты громили свой парламент, разбивали там стекла? От такой хорошей жизни это все происходило? В Латвии. Ну, не в Эстонии, в Латвии. Я говорю прибалты, я ж не сказал где. У меня несколько вопросов и один комментарий. Во-первых, пенсионный фонд не в бытность господина Тигибко секретарем чего там, обкома комсомола. Ни раньше в Украине бездотационным не был. Поверьте мне, как специалисту, много лет этим занимаюсь. Просто привозили деньги из других частей великого и могучего. В Украине демографическая ситуация уже и тогда была настолько сложной, что мы сами себя обеспечить не могли. Но это комментарий. А теперь вопрос. Конечно, реформы, те, которые предложены правительством, Сергеем Леонидовичем лично, МВФ, кем угодно. Их можно критиковать. И поверьте, у меня тоже претензии к этим реформам более чем. Но что вы, как представитель очень серьезной политической силы, предлагаете? Что предлагает, допустим, БЮТ, я слышала. В первую очередь борьбу с коррупцией. Это серьезное, это очень серьезное направление. Я его понимаю, принимаю. Что вы предлагаете? Знаете, безусловно. Кроме того, что отнять и разделить. Спасибо. Вы знаете, красивая фраза, о которой вы сказали, отнять и разделить, это вот как плохо. Ну, вы знаете, отнять и присвоить себе, это получается, по вашей логике, хорошо. То, что все они сделали. Так вот, что предлагаем сегодня мы? К слову говоря, это достаточно объемный вопрос, но вот буквально недавно опубликована новая программа нашей партии, новая редакция. Вот прочитайте, там очень многие вещи есть. Ну, то, что говорится конкретно по конкретным вещам, государство должно, кстати, как и Саркози, вернуть себе механизмы управления за экономикой. Оно обязано это сделать. Оно обязано контролировать стратегические отрасли, наполняя в том числе пенсионный фонд. Государство обязано сегодня, в том числе при помощи Национального банка, дать сегодня промышленности, мы не имеем права давать деньги Международного валютного фонда на поддержку нашей экономики, на экономические конкретно это. Мы должны через Национальный банк дать на сегодняшний момент возможности предприятиям, целым отраслям получить кредиты под 4, 5, 6, по крайней мере, перевариваемых процентов, создать рабочие места, чтобы те, я не знаю сколько, это 3, цель, 5, 4... Это цель, а механизм? Еще раз, я вам говорю, механизм. Национальный банк дает на развитие под государственную программу, на развитие промышленности, на развитие отрасли. Создаются рабочие места. Те люди, которые да, вот банк национальный может дать. В этой ситуации обязан дать деньги. В какой краине Национальный банк выдает кредиты? Вы знаете, а в какой краине на сегодняшний день проводят реформы, когда каждый год вымирает по миллиону так человек? Выйдите с большинства. Вот еще раз. Зробить выход. Выйдите с большинства. Вы знаете, вы сегодня Брюевский, народный депутат, фракция блоку «Наша Украина, народная самооборона», партия «Українська платформа». Шановний Миколаїв, от ви підтримуєте те, що він говорить. Ви подивіться, що ви підтримуєте? Вони сьогодні голосують за більшість законів. Тигибка потрібно і можна критикувати. Її дуже багато. Але ж подивіться, Тигибко, це як в Райкіта. Каже, я лічно штани пришивав, я Гудзика. Каже, є претензії Гудзиків? Немає. Через це ж не тільки Тигибко винен.
Це повністю вся система винна. Пане і сьогодні Жебрівський, тільки ти гібко говориш, що він винен. Адресуйте, будь ласка, сьогодні свій запал до Олександра Голуба. Безумовно. Зараз ви, в принципі, голий популізм говорите. Не наводите нічого, що потрібно зробити. Не критикуєте уряд сьогодні. Вибрали одного Тігіпка. Взяли собі митницю, таке хороше доходне місто. Не взяли соціальну політику, за яку потрібно відповідати. І соціальна політика без економіки ніколи не буде діяти. Але ви сьогодні вибрали це все. О, друже, де ви праві? Коли ви популізм говорите, чи тоді, коли ви підтримуєте більшість дій нинішнього уряду? Значить, господин Жебрівський, ну, прежде всего, я хочу сказати, прийде час, візьмемо і цей міністерський пост і покажемо, що можемо зробити. У вас була можливість в течение 5 років доказати, к чему вы привели, доказали вот эти вот все выступы совершенно. Второй момент. Я говорю совершенно открыто. Вы, как представитель нашей Украины, любой сегодня грамотный человек зайдет в интернет, поднимет голосование. Наша Украина голосовала с партией регионов в 3 раза больше законов, чем это делали коммунисты. Ни за один законопроект, который несет, ну, противоречит, скажем, нашей программе, партия коммунистов не голосовала. И ни одного примера вы сегодня привести не можете. Поэтому голый популизм сегодня у вас. Второй момент, о котором мы говорим. Мы видим, где можно взять деньги. Мы знаем как. Зачем вы меня перебиваете? Я вам еще раз говорю. Вернуть монополию на внешнюю торговлю продуктами сельскохозяйственного производства. Дать 4-5% на развитие, создать здесь рабочие места, чтобы те люди, там 2-3-4, не знаю, миллионов людей, которые работают за границей, вернулись здесь и работали здесь, и платили здесь пенсионный фонд. Верните электроэнергетику, химическую промышленность, металлургию в государственную собственность. Это миллиарды и миллиарды для государственного бюджета и пополнения пенсий. Вы этого не сделаете, и они это не сделают. Господин Голуб, кратко, вы подсчитывали, сколько денег надо на осуществление вот этого возврата? Какого возврата? Верните все в государственную собственность. Это ж... На перестройку системы управления экономикой. А вы хотите сказать, что незаконно получили эту собственность? Я спросил, подсчитывали ли вы. Я еще раз говорю, если будет государственная воля, более того, большая часть этих предприятий была приватизована вне правовых рамок. Второй момент. Большая часть из них сегодня, и Криворожсталь в том числе, не выполняют тех обязательств, на которые они взяли. Поэтому сегодня нужна политическая воля государства для того, чтобы вернуть, потому что это вопрос выживаемости. Не надо говорить большие деньги. Но знаете, вот то же самое говорят про... Вот как вернуть людям вклады, которые были, да? Вот вклады, которые были у людей на книжках, ну, по крайней мере, в советской Украине, да? В том числе, что предлагают коммунисты. Они же не в швейцарских банках лежали, как у нынешних руководителей, правда? Они работали здесь, в Украине. Строились предприятия, заводы, фабрики. Вот давайте, вот те заводы и фабрики, которые были построены в 70-е и 90-е годы, за счет средств, которые наши люди держали в Ощадбанках, вот независимо от формы собственности, пускай они сегодня, эти заводы и фабрики, отчисляют фонд возвращения этих сбережений. Почему это не сделать? Логичный шаг, нормальный шаг, нормальный шаг. Логичный крок с моего боку зараз. Подякувати Олександру Голубу, народному депутату. І ще одну, знаєте, каплю яду в Міжнародний валютний фонд. Ну, Вікілікс нам розказав о том, що прежде чем виставити условия для України, все эти условия согласовывались с администрацией Соединенных Штатов Америки. Вот вам Международный валютный фонд. Это не благотворительная организация. Это финансовая структура, которая преследует свои интересы. Господин Голуб, сегодня вы по числу цитирований интернета превзошли число цитирований интернета вашу пост. Ну, знаете, вот пытаюсь. Я дякую Олександру Голубу, народному депутату від фракції, з фракції Компартії України. І дискусія у цій студії відновиться після реклами. Унікальні технології. У прямому ефірі «Свобода слова» глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання, чи в Україні реформи можна провести за демократичною чи авторитарною системою управління. 65% вважають за демократичною, це зелена крива,
35 авторитарної, це червона крива. При центральному мікрофоні Павло Жебрівський, народний депутат із фракції блоку «Наша Україна, народна самооборона», партія «Українська платформа». Пане Жебрівський, ваша фракція запропонувала у ході години уряду у п'ятницю заслухати звіт Сергія Тігіпка. Тобто ви готові об'єднатися з комуністами в пошуках популярності серед виборців за рахунок принесення у жертву того, кого призначили здійснювати непопулярні реформи? Ми не збираємося об'єднуватися з комуністами, тому що сьогодні нам говорять про корупцію велику і так далі, але партія комуністів, саме ключове питання виведення і збільшення статків олігархів, яким чином відбувається. Є така офшорна зона Кіпр. І у нас олігархи найбільше це ті, хто експортує продукцію. Що вони роблять? Вони занижають ціну, на офшор відправляють на Кіпр, а з кіпрського офшору по завищеній ціні в два рази продають іншим компаніям. Таким чином жодної копійки не платячи в бюджет. Себто ви таким натякаєте на те, що є змова між комуністами різних країн, бо там президент теж ні, комуніст? Ні, то ніякого відношення президент немає. І тепер в зв'язку з тим, що вони не заплатили податки в Україні, їхні статки так і зростають шаленими темпами. Так хочу сказати, що комуністи жодного разу за ліквідацію офшорної зони Кіпр не голосували. Через це є гарні слова, є пропозиції гарні, те, що подобається вам, але насправді зовсім інші дії. І через це потрібно судити не по словам, не по тим солодким речам, отих сирен, які говорять те, що ви хочете почути, а конкретно по діям. Тепер, що стосується Тігіпка і чому ми вже, до речі, фракція другий раз запрошує пана Тігіпка на трибуну буквально за останні 3-4 місяці. Насправді ми хотіли б, щоб суспільство зрозуміло і Тігіпка спрямувати зовсім інше русло. По-перше, хочу сказати, чи потрібні реформи в Україні? Безумовно, потрібні. Чи повинні вони відбутися? І по пенсійна реформа, і все, і «Нафтогаз України» повинен. Але чи такі формі повинні бути ці реформи? Ні. До речі, збільшення пенсійного віку, на що нас пан Сергій агітував, росіяни, які також обговорювали збільшення пенсійного віку, і сказали, що пенсійний вік недоцільно збільшувати, оскільки ми будемо збільшувати дотацію для безробітних предпенсійного віку, бо їх ніхто не буде брати на роботу. Ми отримуємо багато кількості тих, хто буде виходити на пенсію по інвалідності. І нічого від цього не знайдемо. Тобто, насправді, сьогодні не хотілося просто критикувати. Бо легше всього. Хотілося б сказати, звідки можна знайти кошти для того, щоб збалансувати пенсійний фонд. Люба реформа має бути справедливою, і тоді люди її зрозуміють. І люба влада, яка проводить реформи, вона повинна почати з себе. Вони повинні перестати брати хабарі, допомогти економіці розвиватися, а потім звертатись до людей. Люди добрі, ми затягнули паски і пропонуємо ви вам спільно затягнути. Вони, тільки вони? На жаль, сьогодні перекладається тільки на людей. І на сьогоднішній день пропозиція з приводу, яким чином наповнити пенсійний фонд. На сьогоднішній день є у нас дуже багато пенсійного законодавства по різним формам пенсії. Вздумайтесь, пересічний громадянин, яку б заробітну плату не отримував, більше 4,5 тисяч гривень пенсії не буде мати. Навіть якщо в нього буде 15-20 тисяч зарплат. Можуть отримувати пенсію хто? Державні службовці, міліціонери, прокурори, судді. Всі і депутати, які в принципі є, і помічники народних депутатів, які є держслужбовцями. Тобто насправді на сьогоднішній день пересічний громадянин від внесків не залежить. По якій формулі буде нараховуватися пенсія? Через це перший крок, який потрібно, щоб нараховувалася, тобто справедлива пенсійна реформа, нараховувався стаж і виплати до пенсії по єдиному закону. 1,35% за відпрацьований рік для пересічних громадян і для всіх категорій населення має бути. Раз. Друге питання. Ми маємо зрозуміти, що на сьогоднішній день достатньо багато людей виходять на пенсію в 30-40 років. От дивіться, міліція. Є оперативні службовці, які насправді ризикують життям і по великому рахунку вони справедливо виходять раніше на пенсію. Але є жіночка, яка сидить в овірі чи в паспортному столі і просто виписує документи. І вона також 20 років, через 20 років вислуги виходить на пенсію. І жінка, яка працює на такій службі тільки не в міліції,
повинна працювати до 55, а потім і кажуть, ти до 60 повинна працювати. Це справедливо? Ні. Значить, мають бути чітко вичленені тільки ті, хто має право на таку пільгу. Це другий варіант. Третій на сьогоднішній варіант – це ота корупційна складова, про яку говорили. Якщо на сьогоднішній день прибрати корупційну складову і прибрати офшорні компанії, я вам гарантую, що бюджет на Україні мінімум подвоїться. І тільки після цього можна говорити про легалізацію заробітних плат і вимагати адекватно. І четверте питання. На сьогоднішній день достатньо багато питань, що робити з українською землею. От сьогодні українські чорноземи, продовольча криза в державі, і кажуть, продавати землю, не продавати землю, хто її купить? Насправді зробили, що роздали землю за кордон? За кордон чи українцям. І є дві тези. Спочатку дешево продати, тоді неначе пересічні українці викуплять. Але це неправильно. Тоді дорого продати. А за дорого хто може купити? Тільки або з-за кордону, або тих 5-10 сімей, які є. І фактично це будуть латифундисти, які почнуть працювати, виключно вся держава почне працювати на них. Через це пропозиція від Української платформи. Насправді держава на сьогоднішній день має поетапно, по кадастровій оцінці, викупляти землі сільськогосподарського призначення у громадян, яким роздали. Після цього всього передати пенсійному фонду володіння і розпорядження, і та орендна плата, яка буде платити землю за землю, буде додатковим, серйозним надходженням до пенсійного фонду. Хочу сказати, що така модель і дуже багато землі сільськогосподарського призначення у розпорядженні пенсійних фондів є в Англії. І тоді земля не вийде з володіння українців, і земля сільськогосподарського призначення буде працювати на всіх українців, а не на іноземців або на декілька кланів в Україні. Олександр Голуб. Вы знаете, уважаемый коллега, вы совершенно зря меня затронули. Вот с теми это. И даже не вопрос по Кипру, потому что я устал на него отвечать. Это стандартное от представителя вашей силы вопрос, который задают. Не голосовали и голосовать не будем, потому что то, что вы предлагаете, это профанация. Поскольку этих зон, это не единственный Кипр там существует. Сегодня вы нам прекрасно рассказали, как, кто уходит, отмывает деньги. Так извините, когда был ваш президент? Был ваш премьер-министр, ваш генеральный прокурор, у вас было большинство в парламенте. Что ж вы не закрыли все эти зоны? Что ж вы разрешали всем этим бизнесменам переводить туда, воровать эти деньги? То есть тогда вас это устраивало, получается? Поэтому, извините, в профанациях мы принимать участие не будем. Но так как вы мне задали вопрос, я вам тоже задам вопрос. 4 года назад Симоненко внес законопроект, у вас было большинство, и вы были в парламенте. Ограничить зарплату депутата 5000, это значит и пенсию депутата 5000. Почему вы и ваша фракция за это не проголосовали? Вы нам красиво рассказываете, как бороться за коррупцию. Симоненко внес законопроект, украл государство. За коррупцию это оговорка или... Внес, коррупция, это по-коммунистичному. Внес законопроект. Украл у государства миллион. Как в Китае, давайте смертную казнь этому чиновнику. Вы это не поддержали. Почему? Потому что вы составная часть этой коррупции. Вас это устраивает. Поэтому не нужно на сегодняшний день действительно заниматься популизмом. Вопрос понятен. Прошу. Но, Андрей, я просто закончу. И таких сравнений вопросов я вам могу задать гораздо больше, чем вы мне. Шановний колего, в словоблудії комуністи за останніх 80 років так навчилися, що краще за них словоблудством не займається ніхто. Я знаю, знаєте, тільки... тезис «сам дурак» – це у вас самий лучший тезис. Ні, насправді ви почали з приводу «сам дурак» і через це відповідаю. Я відповідав на ваш вибір. Панове, я маю внести історичну справедливість. Першим про дураків і дороги сказав Віталій Кубів. Так, це правда. Насправді на сьогоднішній день жодної профанації немає. І насправді на сьогоднішній день всі потоки, 85% всіх потоків через офшори йде через Кіпр. Насправді є безумовно інші офшорні зони, але на сьогоднішній день всі компанії йдуть 85% через офшори. Ну чого ви не закрили? На сьогоднішній день хочу сказати, я готовий відповідати виключно за себе і за те, яким чином голосував. Ви можете подивитися по голосуванню. Смертну кару я не підтримую. Ви знаєте, шановний колего, ні по чому не підтримую смертну кару. По-перше, я, на відміну від вас, 10 років пропрацював слідчим. І хочу сказати, знаю чітко, що буває достатньо багато помилок. І люба загублена душа, яка помилка, це такий злочин перед Богом і перед людьми, що не дай вам Бог
це зробити і потім відчувати, що це відбувається. Через це смертна кара, це не є вихід. До речі, хочу сказати, та не перебивайте, ну ведіть себе толерантно, ви ж зі Львова. От. Я хочу сказати, шановний колего, що на сьогоднішній день читати всяку дурню достатньо важко. І, в принципі, крім популізму, нічого немає. Через це смертна кара і в Китаї нічого не витравила, корупція продовжується в Китаї, і корупція дуже збільшується в Китаї, і чим буде більше грошей, тим буде більше корупція. І через це не визначає питання. Але на сьогоднішній день, на відміну від тих, хто знаходиться в коаліції, я запропонував 4 напрямки наповнення пенсійного фонду. Я хотів би, щоб до цього долучилися всі. І крім критики Сергія Тегібко, якого є за що критикувати, і збільшення пенсійного віку ніколи не проголосують, ні я, сподіваюся, і мої колеги не проголосують, але доповнити даний законопроект, змінити формат даного законопроекту, вивести пенсійний фонд із тої прірви, в якому є, ми це будемо робити. До речі, Ольга Мусафірова, прошу. Тему о смертной казни. В Северной Корее, которая, как известно, не страдает приверженностью к демократии, на днях расстреляли 2 министров. Министра транспорта за взрыв в 2004 году, поскольку ему инкриминировали принадлежность к террористам, которые могли повредить товарищу Ким Чен Иру. А вот министра финансов за проваленную денежную реформу 2009 года. Северные корейцы постановили, что эта реформа вызвала колоссальное недовольство населения, социальную напряженность и большой подъем цен. У нас обычно в аналогичных случаях человека, который проваливает какой-то участок работы, переводят на другой участок, еще не проваленный. Да, поскольку номенклатура бессмертна. Я поняла, что вы, в отличие от Александра Голуба, выступаете против смертной казни. Но все-таки хотела бы выяснить, какое, по вашему мнению, возможно, наказание, это всерьез вопрос, для тех чиновников, которые сознательно идут на высшие государственные должности, без трепета, рассматривая их как кормушку, и не соразмеряют свои силы, свои возможности, свой интеллект с возможными рисками. Ну, насправді, на сьогоднішній день у вашому запитанні є достатньо хороший підтекст, на моє глибоке переконання. От сьогодні прийшов Кабінет міністрів. Я, до речі, не хочу сказати, що був унікальний Кабінет міністрів до них. І на сьогоднішній день, на жаль, ні минулий, ні позаминулий Кабінет міністрів справжніх реформ не проводив. І, власне, і ці прийшли до влади, не маючи готового пакету реформ. От сьогоднішній день тут стояв Сергій Тегібко і казав, що я відповідаю не наче за пенсійну реформу, а от те, що там є корупція і так далі, це хтось інший відповідає. І от спочатку ми збільшимо пенсійний вік, а потім колись, можливо, якось займемося корупцією і дерегуляцією економіки. Він не казав такого, Сергій. Він не казав такого, я так зрозумів, така канва була. Насправді він сказав, що спочатку це розпочнемо, а потім будемо займатися тим. От. І в часі розрізу не казав. Ну, на жаль, паралельно не виходить. Насправді це потрібно було б зробити паралельно, і якби вони прийшли до влади і маючи насправді підготовлений пакет реформ, не обговорювати по півроку, а потім відміняти реформи, а прийти, обговорити першим йти на вибори. На моє глибоке переконання, та людина, яка пнеться в президенти, має розуміти, чого вона туди йде. Якщо зробити реформи, то які реформи? І ці реформи мають обговорені бути в експертному середовищі, суспільством. І прийшовши в владу, відразу розпочати ці підготовлені реформи. На сьогоднішній день, на жаль, ця команда в Кабінеті міністрів не є готовою реформ. Це тільки напрямок, це тільки озвучують щось, бігають навколо реформ. Але реформи насправді не проводять. Чому, на ваш погляд, в Україні йдуть в президенти? Ну, оскільки на сьогоднішній день вже це четвертий, по-моєму, президент, да, четвертий президент, і, на жаль, жоден із них, в тому числі того, якого підтримував я перед цим був, і хочу сказати, що за непроведення реформ він отримав червону карточку від суспільства, закономірно, і на сьогоднішній день ці люди можуть тільки єдине отримати червону карточку від суспільства.
притягнути до кримінальної відповідальності чи до іншої, але не пахнуть людей. Отримують червону картку, а через два матчі знову можуть вийти на поле. Так, бо деякі вже по п'ятому заходу в кабінет міністрів відбуваються, але жодних реформ не проводять. Критикують попередників, які перед ним були, забуваючи, що буквально ще 2-3 роки назад вони в цьому кріслі сиділи і робили ті злочинні речі, які роблять. Тобто, на моє глибоке переконання, суспільству потрібно навчитися відрізняти слова, словоблудство від реальних кроків, від реальної програми, реальних дій і спроможності людей, які йдуть на ту чи іншу кампанію, в ту чи іншу владу, і тільки після цього голосувати за цих людей. Тобто, на жаль, ми, навіть не голосувавши, я не голосувавши за Януковича, не голосувавши за цю команду, також несу, як все суспільство, відповідальність за те, що на сьогоднішній день команда Януковича, Азарова, Тегібка при владі в Україні. Я дякую народному депутату з фракції блоку «Наша Україна. Народна самооборона» Павлу Жебрівському. Запрошую до центрального мікрофона Олександра Стояна, народного депутата із фракції партії регіонів. Пане Стоян, ви заявили, що коли МВФ дає нам кошти, ми платимо проценти, а він, тобто МВФ, ще замовляє нам музику. На ваш погляд, яку мету переслідує Міжнародний валютний фонд, коли наполягає, щоб Україна боролася з корупцією, проводила пенсійну реформу і зменшувала дефіцит бюджету? Ну, начебто гарна мета, але я хочу сказати, що в нашому домі в Україні ми повинні бути господарями, а не грати під музику МВФ. Це моя позиція. Я хочу все-таки дещо викласти позицію партії регіонів, а точніше депутатів фракції партії регіонів в парламенті відносно пенсійної реформи. І хотів би, щоб присутні в цій залі, і щоб телеглядачі не ототожнювали те, що пропонує Тегібко, і ті позиції, які має наша політична сила, партія регіонів. Сьогодні, а точніше це вже було вчора, в адміністрації президента відбулася дуже серйозна дискусія, в якій я брав також участь, відносно пенсійної реформи за участю Сергія Тегібко і представників від адміністрації президента. І ми висловили свої позиції. Я хочу сказати, шановні, дуже висока ціна цієї реформи. Бо пенсіонер сьогодні ще й думає, а що ця реформа дасть для мене? Молода людина, яка працює, думає, а що на перспективі буду мати? І в цілому, чи не помилимося ми з цією пенсійною реформою, а це долі мільйонів людей. Тому наша політична сила дуже і дуже обережно підходить до цього. Я скажу зараз, може, сенсаційну таку думку, але це поки що думка. Ми на сьогодні обговорили варіант, ймовірно, можливо, ми запропонуємо парламенті відправити цей законопроект на доопрацювання. Доопрацювати його до якого терміну? Термін ми не визначали. Тепер відносно того, це чи... Відправити на доопрацювання на віки вічні. Ще три хвилинки викладу позицію. Три хвилинки, щоб ми виклали позицію. Чому потрібна пенсійна реформа? Це наша однозначна позиція. Перше. Але невідомо коли. Перше. Назвав одну цифру Тегібко. Дійсно, наша політична сила не може погодитися з тим, що сьогодні у нас 65% пенсіонерів отримують пенсію менше тисячі. Це треба виправляти. Ми не можемо погодитися з тим, що сьогодні мінімальна пенсія, а це 2,5 мільйони, 764 гривні на сьогодні. Це перша позиція, чому це треба робити. Друга позиція. Ви знаєте, що сьогодні існує солідарна система. Солідарна система, коли всі туди вкладають кошти, але не солідарна система розподілу цих коштів. Із того ж котла всім, вибачте за слово, смертним працюючим 40-55% заміщення заробітної плати, тобто пенсії, іншим 80-90%. Виникає питання, чому така соціальна несправедливість? Ми хочемо це підправити. Це друга позиція. І третя позиція. Сьогодні держава датує з бюджету пенсійний фонд 60 мільярдів приблизно, а це означає, забираються з державного бюджету і дають пенсійний фонд. Ми не можемо підняти зарплату вчителю, лікарю, працівнику культури. Оці навіть три позиції, є й більше, вимагають від того, щоб негайно провести пенсійну реформу, але не таку, може, я кажу дещо свою точку зору, яку запропонував ти гібко. А може зробити щось таке, що запропонував ваш партнер по урядовій більшості, котрий казав, що
Нинішня влада не дбає про створення робочих місць, а забезпечує інтереси фінансового капіталу. Я зараз скажу, я все-таки хочу деякі позиції, з чим ми не погоджуємося, наша політична сила. Знову-таки підкреслюючи, що не треба ототожнювати те, що пропонується від уряду, і що партія регіону робить одобряз. Ми не погоджуємося з тим, що сьогодні пропонується збільшити пенсійний вік виходу на пенсію. Ми внесли три пропозиції, якщо хочете, їх можу озвучити. Перша пропозиція, якщо людина, жінка 55 років, йде на пенсію, їй треба дати не 45-50% від зарплати, а як мінімум 60-65. І тоді вона піде на пенсію. Якщо цього не зробить, вона хоче і отримати пенсію, і працювати, бо низька заробітна плата і маленька пенсія. Треба думати. Якщо ми кажемо заміщення за кожні півроку 2,5%, то 60 років жінка буде отримувати 70-75% від середньої заробітної плати. Нормально, Андрій, нормально. Але я задаю питання, почекайте. Жінка виходить в 60 років, це погано, але ж вона має стимул. А чоловіки вийдуть в 60 років, будуть отримувати 45-50%. Це нормально? Це не нормально. Пане Стоян, яка зарплата? Пане Стоян, почти одинаково. Пане Стоян, от ви перебираєте на себе функції ставити запитання. А я поставив запитання. Будь ласка. Те, що говорив ваш партнер по урядовій більшості, коаліції чи владі, назвіть як хочете. Він звинувачував вашу політичну силу і уряд, і владу, яку великою мірою формує ваша політична сила, у тому, що ви не дбаєте про інтереси трудящих, у тому, що ви забезпечуєте інтереси фінансового капіталу і тих 21 чи скільки мільярдерів, які мені є. Мені наче незручно критикувати колегу по нашій коаліції, не міг би пересісти туди, а Жебрівську туди посадити, було б краще. Жебрівський більш толерантно до нас поставився. Але я хочу сказати, що знаєте, ну така функція комуністів за 20 років незалежно критикувати. Я попросив би колегу, зараз ми будемо допрацьовувати, безумовно, цей пенсійний закон. Я попросив би, щоб вони внесли конкретні пропозиції. Ми зараз входимо, в тому числі я, війдемо в робочу групу, яка буде допрацьовувати. Любі пропозиції позитивні ми сприймемо. Саме головне, на цій темі не можна спекулювати. Це болюча тема для кожного нашого співвітчизника. От давайте над цим думати, а на спекуляції, хто краще скаже, хто більше кого розкритикує. А може ви відповісте на запитання, на яке не відповіли мені раніше, не ви, а інший промовець. Чому ніхто не постраждав, чи там не поніс заслуженого покарання за девальвацію гривні і позицію Національного банку у той час? Да, це треба було би зробити, безумовно. Безумовно. Але, знаєте, коли одна влада була, казала, що закон для всіх і треба притягнути до відповідальності, а тепер, коли прийшла наша влада і почала притягувати до відповідальності за ті, що 350 мільйонів по кіоску протоколу невідомо куди пішли, Криворіжсталь невідомо, де гроші багато, інших мільярдів, то тепер нам кажуть, це політична розправа, бачите як? То не було, а це політична розправа. Конкретно про треба притягнути кожного до відповідальності, хто розкрадає державні кошти. Конкретно про Національний банк. Ну, теж почали ваша влада. Потихенько почали, вже поміняли Стельмаха. Потихенько, да, ясно. Потихенько. Марина Ткаченко. Сначала одна цифра интересная. Мы провели исследование Институт Горшенина и поняли, что 80% респондентов пока поддерживают реформы. Это такой ресурс доверия. Но эти же люди не очень вдаются в нюансы концепции. Интересуют их две вещи. Это прозрачный и справедливый механизм начислений пенсии и, конечно же, увеличение пенсии. А вот скажите теперь, пожалуйста, люди, которые находятся в этой студии, например, там старше 45 лет, есть реальное время проведения реформы, есть время ожидания результатов. Доживут они до результатов, которых ожидают вот эти 80%, да, которые, собственно говоря, поддерживают? Или надо честно сказать, что как бы следующему поколению пенсионеров стоит рассчитывать? Очень хороший вопрос. Я хочу вам сказать, что да, те люди, которые сейчас работают 35-40 лет, они, конечно, надеются на то, что будет пенсия более высокая, более справедливая. Для этого нужно немедленно, не ждать 2013 года, как предлагается в проекте, а ввести накопительную систему. Если мы не ведем накопительную систему, солидарная система у нас через 5 лет лопнет. Мы сегодня дискутировали с себя на группе и сказали, если мы ничего сегодня не сделаем, в 2014-2015 году для того, чтобы платить вот эти маленькие пенсии, которые сегодня есть, нужно, чтобы фонд, может Элла подтвердит, фонд нужно платить 50%, а не 35-40%. Не будет наполнения. Элла, правильно, да? Да.
Поэтому, если не пойдем на второй шаг, накопительная система, это у каждого человека персональный счет. И если мы не дадим широкий такой, ну, скажем, толчок для развития внепенсионной системы, страховой системы, мы ни с места ничего не сдвинем. Сегодня солидарная система себя изживает. И мы вынуждены будем просто все время за государственный бюджет ее дотировать. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як ви відноситесь, ви особисто і вся партія, і, зокрема, учасники наради в адміністрації, про яку ви говорили, як ви відноситесь до програми президента, програми економічних реформ? Так, от якраз те, що сьогодні робиться, це, ну так, перша спроба пенсійна наблизитися це, тому що у програмі економічних реформ є дві частини. Перша частина – це розвиток економіки, і це головне, і друга частина – президент чітко сказав, нам треба стимул збільшення віку пенсії, стимул далі працювати. Якщо вони дамо такого стимулу більше працювати, особливо жінкам, а отак механічно, більше того, пан Андрій, моя точка зору така, вчитель, лікар, працівник культури може й більше попрацювати, великий досвід надбав. Ну чи доярка зможе більше працювати? Чи ті, хто працювали на асфальті, зможуть більше працювати? Я за диференційований підхід, більше того. Три рівні. А не можна такого диференційованого підходу, щоб жінки не працювали на асфальті? Можна, і треба зробити. Але вони працювали і в ті часи, і працюють і зараз, на превеликий жаль. Пане Олександре, я просто, як член комітету з економічних реформ, повірте мені, дуже добре знаю, що висить на сайті президента, зокрема те, що стосується пенсійної реформи, і дуже добре знаю проєкт закону, який внесений Кабміном. Я не знаю тільки, що там депутати додавали. І можу вам сказати абсолютно чітко, і всім тим, хто сидить зараз в студії, проєкт Кабінету міністрів абсолютно чітко, крок за кроком, іде по розділу пенсійна реформа в програмі економічних реформ президента. Жодного відхилення там нема, жодного. Більше того, там стоїть, в проєкті Кабінету міністрів стоїть 2013 рік, запровадження другого рівня, ну, загальнообов'язкової накопичувальної системи. А в документі, який висить на сайті президента, 2014. Ви знаєте, я би не хотів вдаватися в деталі, але одну деталь скажу, яка в нас викликала бурхливу реакцію в суспільстві. Зокрема, немає ніде в проєкті президента такої позиції, що загинув син в армії, а батьки будуть отримувати пенсію за нього, коли вийдуть на пенсію. Де це бачено? Ми це категорично перекресли. Почекайте. Трапилося нещасне закинути. В Кабмінівському закону. У цьому проєкті, який є, пенсійному. Де? Ела, я покажу вам завтра. Ми сьогодні критикували. Тобто є багато таких речей, які ми сприйняти не можемо. Ще раз скажу, в цілому підхід правильний, пенсійна реформа повинна бути, але поки ще то, що там робиться, це спроба, якщо хочете узагальнюючи сказати, спроба ліквідувати дефіцит пенсійного фонду. А, це дуже добре. Да. Якщо син загинув, батьки працездатні, да. Да. То батьки, ну, ну пенсія але ж по потері кормильця. Російською мовою син був кормильцем. Почему? Потому що він жив з батьками. Ну, і міг допомагати, і дитина загинула в армії, наприклад, і батьки повинні дочекатись, поки самі вийдуть на пенсію, за цю дитину буде. Ще багато є інших сюжетів, я не хочу зараз деталі вдаватись, але хочу сказати, що той варіант, я може б сьогодні виступив і захищав, бо все-таки наша влада, да, наш уряд, кабінет, я як людина, яка очолює під комітет по соціальним стандартам життя в парламенті, за сьогоднішній проєкт голосувати не буду. І не буде голосувати мій колега Хара, голова Федерації профспілок України, не буде голосувати мій колега Сухий. Ми, до речі, на комітеті, на нашому соціальній політиці, одноголосно не підтримали цей законопроект. Так що, Максим Борода. Ми тут не так, що, знаєте, одобрямося і пішло. Це дуже висока ціна, я хочу сказати, і політично в тому числі. Ми запам'ятали це. В ході нашої сьогоднішньої дискусії неодноразово згадували міжнародний досвід проведення реформ. І, власне, дійсно, пенсійна реформа важка для навіть набагато більш заможних країн, такі як Франція, такі як Німеччина. Але там скрізь реформа починається з того, що пишуть спочатку так звану зелену книгу, книгу проблем, її обговорюють. Потім білу книгу рішень, обговорюють рішення, а потім вже створюють законопроєкт,
щодо якого існує суспільний консенсус. І тоді дійсно реформи йдуть успішно. У нас чомусь робиться прямо протилежне. Пишеться законопроект, коли він не проходить, його починають обговорювати і змінювати. То моє питання в тому, чи не боїтесь ви того, що пенсійну реформу спіткає доля податкового кодексу? Ви знаєте, ви задали мені питання, начебто я писав цю реформу. Це по-перше. Наша політична сила, підкреслюю ще раз, не брала участі в розробці цього законопроекту. Розробляв уряд. Це по-перше. По-друге, я можу навести інший приклад. Ми свого часу, 10 років назад, вивчали досвід Чилі і Аргентини. Я був в складі групи тоді, я голова Федерації профспілок України. Також, щоб ви знали, в Чилі бюджет країни був тоді 32 мільярди, бюджет країни, а бюджет пенсійного фонду був 36 мільярдів. І пенсійний фонд датував підприємства, виробництво. І це дало можливість мати великі прибутки, і пенсіонери отримали мінімальну пенсію, це за тих часів проклятого Піночета. Отримали пенсію 500 доларів мінімально. Тобто, якби вам поставити запитання, на яке відповідала наша аудиторія, ви би сказали, що за авторитарного управління можливе успішне здійснення реформ в Україні? Здійснення пенсійної реформи можливе тоді, коли вона науково обґрунтована, вивірена, і бачимо початок, те, що ви сказали, дуже правильно, і бачимо кінцевий результат. Коли я почитав уважно і бачу, що економія перші 3 роки пенсійної реформи, пенсійний фонд буде 1,7 мільярда, а борг 60, а дотація 60 мільярдів пенсійного фонду, то ціна питання. Ціна питання. Ми що, спеціально хочемо угодити Міжнародному валютному фонду? То я ще раз можу сказати свою думку. Я в своєму домі сам повинен бути господар. І коли у сусіда зайняв гроші, він каже, от я тобі зайняв гроші, а ти кинь палити і пити чарку в неділю, бо ти же ці гроші прип'єш. А в день народження дружині не купуй квіти. Я би сказав, забирай свої гроші, мені така допомога не потрібна. Про ваше тому, здоров'я. Коли нам дають займи, ми кажемо, ми вам повернемо ці відсотки, 80 мільярдів повертаємо, але замовляти музику, пенсійну робіть таку, як ми хочемо, житлову таку, як ми хочемо, повірте мені, це не красить нашу державу. Це краще такий сусід, який скаже, пий, гуляй на ці гроші, мене не обходить, що ти з ними робиш. Але повертай мені відсотки, повертай кіло кредиту, яке даю. Я дякую. А що ви мені радите, що мені робити сьогодні після вашої передачі, скажіть, будь ласка? Це моя справа. Ну я ж вам гроші не даю, які ви мені. А я вас не прошу. Я дякую Олександру Стояну, народному депутату з фракції партії регіонів. Запрошую до центрального мікрофона Андрія Сенченка, народного депутата із фракції БЮТ «Батьківщина». Пане Сенченко, ви, окрім політичної діяльності, маєте ще й чималий досвід підприємця. Бізнес використовує ситуацію з незадекларованими зарплатами, щоб уникати оподаткування і в той же час позбавляє працівників можливості накопичувати гідні пенсії. Але ж легалізація зарплат і вихід бізнесу з тіні дасть тому ж бізнесу змогу менше залежати від свавілля влади, так чи не так? Знаєте, я на собственном примере проілюстрирую, що відбувається в країні. В 2007 году перед досрочными парламентскими выборами журнал «Корреспондент» опубликовал рейтинг кандидатов в народные депутаты не с точки зрения их там состояния, а с точки зрения того, с какой суммы кто из этих людей заплатил налоги. Я был в этом рейтинге 25-м, а 24-м был Ринат Леонидович Ахметов. Ну, мне к этому добавить нечего. Поэтому, когда мы говорим... У вас какие-то скрытые резервы, да, господин Сенченко? Нет, я просто честно плачу налоги. Вы знаете, когда речь идет о легализации доходов, то, на мой взгляд, единственная эффективная мера – это мера экономического стимулирования этого процесса. Вы знаете, я вот в ожидании начала передачи посмотрел в новостях по ICTV сюжет, когда Сергей Леонидович сказал примерно следующее. Вот снижение налогов как мера стимулирования легализации зарплат – это такой экономический романтизм.
И мы на это пойдем только тогда, когда в результате реформ будет больше денег в бюджете, тогда мы снизим налоги. Но вот, к сожалению, я не могу ему задать вопрос, он ушел. А если в результате но их вы, реформ... Вы, кажется, имели возможность ему задать вопрос. Все, что смог, спросил, да, потому другой. Что у меня много было вопросов. Да. Так вот, если в результате их реформ в бюджете меньше денег окажется, то что тогда? Будем репрессировать и пытать предпринимателей или какие-то другие новые изобретем меры в этой плоскости. На мой взгляд, сегодня есть масса возможностей для того, чтобы простимулировать поступление средств в бюджет. Не все они, так вот знаете, щелкнул пальцем и побежали. Все это складывается из ручейков. Но вот многие коллеги здесь сидящие знают, например, что такое фонды социального страхования. У нас есть один такой фонд социального страхования по временной нетрудоспособности. Это тот, откуда выплачиваются должны больничные. И никто в стране много лет не знал такой проблемы, как невыплаты по больничным листам. И вдруг в прошлом году появилась эта проблема. Сейчас правительство рапортует о том, что они борются и на 390 миллионов снизили задолженность по больничным листам. Да вообще дикость. Но вы знаете, что происходит в этом фонде? Там идет борьба разных кланов за то, кто поставит своего руководителя. Причем борьба эта происходит при силовой поддержке спецподразделения МВД. Возникает вопрос, а за что борется? За то, кто быстрее погасит долги по больничным листам? Конечно, нет. И вот возникает вопрос. После вмешательства спецподразделения они сами могут на больничном оказаться. Ну да. Так вот возникает вопрос, что может быть есть смысл посмотреть расходы, затраты, на что идут эти деньги. Я вам могу сказать, значительная часть средств, которые отчисляют все предприниматели в этот фонд, идет на путевки для непонятно как определенных граждан. Вот я хотел бы аудитории задать вопрос, поднимите руку, кто из вас отдыхал по путевкам, полученным через фонд социального страхования по временной нетрудоспособности? Рук не вот видать. Вот вам ответ. Да. Вы знаете... Может быть, тогда это в Генпрокуратуру надо подавать? Они все это знают. Uh-huh. И запросы были, и ответов не было. И это настолько публично и развязно происходит, что, в общем, даже нечего сказать. Но вот это один из небольших резервов для того, чтобы снизить нагрузку на бизнес. И таких резервов очень и очень много. То есть вы утверждаете, что Генпрокуратура отдыхает по этим путевкам? Я утверждаю, отдыхает? Что сегодня на всех денежных потоках в стране сидят власть имущие, и в условиях отсутствия демократии, вот того самого авторитаризма, побороть это невозможно. Сегодня только сидят или раньше сидели, дальше сидеть будут. Вы знаете, будут. Коррупция в стране была во все годы украинской независимости, но то, что происходит сейчас, вот вектор как раз направлен на усиление этой коррупции, на то, что это становится, по сути дела, основой нашей страны. И вы знаете, вот если я хотел бы прокомментировать свое собственное мнение по поводу вопроса, по которому вот 65 на 35 разделились присутствующие в студии, все-таки, что, как эффективнее провести реформы в условиях демократии или в условиях авторитаризма? Вы знаете, сегодня много говорили о пенсионной реформе. Одна из составляющих. Это общеобязательное накопительное страхование. Это когда каждый из нас с вами будет каждый месяц всю жизнь, всю свою трудовую жизнь отчислять деньги, а эти деньги будут в управлении у какого-то банка или страховой компании. Скажите, кто из вас готов на 25 или больше лет свои кровные, свой кошелек отдать хоть какому-нибудь украинскому банку или страховой компании? Но лучше уж тому соседу, который запрещает пить. Думаю, что никто не поднимет руку. Но объясню почему. Потому что в условиях авторитаризма это будет либо банк, принадлежащий власть имущим, и они могут с ним делать что угодно. Либо, если к этому банку имеет отношение кто-то из оппозиционных политиков, этот банк будет разгромлен, невзирая на то, что там ваши пенсионные деньги. Вот что такое реформы в условиях авторитаризма. Виталий Кулик. Ну, власне кажучи, пан Сінчук відповів на це питання, хотів задати, питання накопичувальної системи приватних пенсійних фондів. Оскільки, з моєї точки зору, саме ці фонди є найбільш малостійкими під час економічної кризи. Вони втратили біля 40% під час кризи. І люди втратили свої накопичувальні пенсійні внески. І
в нашій ситуації, коли держава ще недостатньо ефективна для захисту цих приватних внесків і накопиченої системи, комерціалізувати пенсійний фонд є злочином з моєї точки зору. І це має бути максимально амортизовано в пенсійній реформі. Питання в іншому. Питання, скажімо, у мене таке питання. Дивіться, якщо говорити про оптимізацію пенсійного фонду, його збалансування. Чи не краще, скажу достатньо єретичну думку, повернутися до таких механізмів, скажімо, запровадження аналога таксетобін. Це антиспекуляційна такса, це податок на спекуляції фінансові. Наприклад, у нас в свій час був податок на торгівлю, безготівкову торгівлю валютою. І цей податок відмінили в угоду Міжнародному валютному фонду. Не кажуть, що повернути. І ці гроші вистачить для стабілізації пенсійного фонду. Тепер я пригадую, що пан Сенченко вів мову про корупційний податок, то може податок на корупцію запровадити? А, до речі, безготівкова торгівля валютою – це і є. Фактично повернення цих самих грошей, яких банки заробляють на спекуляція. Андрій Сенченко. Ви знаєте, на мій взгляд, все одно усилення налогового преса – це не той метод. То, о чому ви говорите, знаєте, можна по-разному назвати. Раніше, 20 років назад, це все називало спекуляцією, а зараз 99% із того, що було спекуляцією, за що була уголовна стаття в УК СССР, зараз це все, так сказати, бізнесом є. Не исчерпаны возможности стимулирования экономики страны. Но, к сожалению, власть идет в противоположном направлении. Первый очень мощный шаг, как раз который давит на бизнес, это был налоговый кодекс. И сегодня вся логика, которую демонстрировала ТИГИБКО, это давление на бизнес. Но почему, скажем, они не думают о том, что можно ввести, допустим, регрессивную шкалу выплат в социальные фонды? Чем выше заработную плату платит предприниматель, тем ниже эти отчисления. Это один из возможных вариантов. Это для предпринимателей. Это для бизнеса, для того, чтобы стимулировать легализацию заработной платы. Секундочку. У нас, кроме этого, до 14 тысяч мы имеем шкалу, которая ни к чему не стимулирует. Я вам приведу другие примеры, так сказать, касающиеся давления сегодня на бизнес. Ну, представьте себе, когда сегодня там заходит налоговая, завтра прокуратура, послезавтра ОБЭП и так далее, то о каком бизнесе может идти речь? А сегодня любой, кто занимается бизнесом, скажет, что никто не чувствует себя в стране уверенно. Хоть маленький предприниматель, стоящий на рынке, хоть олигарх. Никто. И мы никто продолжим разговор про это после рекламы. Вы уже пробовали шабо? Вино, про яке говорять. 365 дней солнца. Більше 200 років тому швейцарські винороби знайшли в Україні ідеальне для саме. Презервативи врятують твоє життя. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Андрій Сенченко, народний депутат фракції «Батьківщина». Володимир Фесенко. Дякую. Спочатку репліка форми правління. Критично отношусь к любым оправданням авторитаризма, но справедливости ради надо сказать, что опыт успешных реформ был и при авторитарных режимах. Тут про Чили вспоминали, еще более успешный пример Сингапура. Деголь. Да. Но Деголь это нет. Все-таки Деголь не авторитарный режим был. Проблема в другом. Воровать не надо. Понимаете? Вот это самый главный рецепт. Потому что что при вашем правительстве воровали, что сейчас воруют. К сожалению, тут ничего не поменялось. И вот над этим нужно думать. Говорят про коррупцию, про борьбу с коррупцией. Ни тогда не боролись с коррупцией, ни сейчас нет борьбы. Да, кто и когда начнет это делать? Теперь вот что касается пенсионной реформы. Меня волнует вот опять процесс забалтывания реформы. Вот сегодня мы услышали, да, есть вариант сценария ТИГИБКО. Есть вот интересная идея, которую предложил Михаил Жебривский, да. Да, прошу прощения, Михаил, Павло Жебривский. Михаил, да. Наверное, я, еще да, бы интереснее. Да, Павло Жебривский, да, я прошу прощения. Уже усталость сказывается. Я думаю, что надо обсуждать, что и как делать, а не просто, скажем так, пикироваться по политическим вопросам. Что меня настораживает, кстати говоря, в парламентском большинстве и в правительстве? Уважаемые господа депутаты, а где ваша солидарная ответственность? Мы тут говорим про солидарную пенсионную систему. А где ваша солидарная ответственность? Вы начинаете перекидывать ответственность. Партия регионов в ТИГИБКО виноват.
Это ваше общее правительство. Коммунисты обвиняют партию регионов, партия регионов перекидывает на коммунистов. А почему вы сообща не работаете? Сейчас у нас при микрофоне представитель Бюдбатьевщины. Так вот, теперь по поводу накопительной системы. Во-первых, надо не откидывать ее. Вот тут приводили пример, вот Щили. Удалось сделать реформу. Надо думать о том, как государство должно гарантировать работу пенсионных фондов. Второе, есть другая проблема, вот которая меня волнует. Для молодого человека накопительная система будет работать. Для молодого человека. А как быть мне, допустим, и многим другим, которым там до пенсии не так уж много осталось? Что делать нам? Ну, поэтому отказываться от солидарной системы, скажешь, наверное, тоже рано. Да. Поэтому вот мой совет оппозиции: вы лучше подключитесь к совместной работе над пенсионной реформой в интересах всего общества. Не пикироваться и отрицать сходу. Это не надо делать. Надо думать над тем, как сейчас не только ликвидировать дефицит пенсионного фонда, но и как решить проблему. Мы очень много предлагаем. Но, вы знаете, я хочу сказать, что рассчитывать на то, что государство когда-то будет справедливым и будет что-то на самом деле гарантировать, тем более в условиях, когда власть не хочет сама жить по закону, вот я не могу надеяться на такую власть и никому не советую. Вы знаете, на мой взгляд, вот здесь много раз вспоминали поляков. Сергей Леонидович 3 раза, по-моему, сказал, как он был в Польше. Вспомните, как 20 лет назад эти несчастные поляки стояли на наших базарах и торговали, чем попало, так сказать, а мы на них смотрели. Это потом мы. А до того поляки стояли, вы забыли. Так вот, они это все прошли. И они прошли, потому что они сказали «нет» такой приватизации, как была приватизация Укртелекома. Они сказали «нет» такой роскошеству власти во время того, как, по сути, вся страна бедствует. Они, в конце концов, сказали «нет» продаже голосам на выборах, потому что надо понять, что, извините, деньги и гречка, заплаченные на выборах, они потом автоматически вычитаются из пенсии и заработной платы. Александр и в конце Голуб. Концов, поляки построили демократическую страну. Александр Голуб. Совершенно маленькая репличка по поводу Фисенко. Туркменбаши тоже провел свою реформу пенсионную. Он просто отказался платить пенсии. Дети должны содержать своих стариков. И все, и на этом вопрос закрыл. Это авторитарный режим. Но у меня вопрос. У меня и Саакашвили, кстати говоря, в Грузии то же самое. У меня вопрос в чем? Уважаемый коллега, вы правильно поставили о коррупции целый ряд вопросов. И когда говорили о том, сколько налогов заплатили, в этом есть подвох. Но почему, на ваш взгляд, вот мы с вами достаточно давно в парламенте, постоянно об этом говорим, но почему украинский парламент не может проголосовать за контроль над расходами чиновников, в том числе депутатами, не над доходами вопрос и расходами понятен. Их семей? Над вот почему этого, на ваш взгляд, не происходит? Вы знаете, вот если говорить о нашей фракции, о тех людях, которые сегодня в нашей фракции, то мы постоянно ставим этот вопрос, и все наши голоса в копилке за решение этой задачи. И ваши тоже. Но этого не хватает для того, чтобы решить эту задачу. И вот здесь я думаю, что должны мы задуматься уже не как депутаты, а все вместе как граждане. Кого мы избираем, за кого мы голосуем и какие решения потом они принимают. Я дякую народному депутату від фракції «Бюдбатьківщина» Андрію Сенченку. І зараз підсумки дискусії підіб'ють експерти у студії Андрій Блінов. Знаете, но, честно говоря, у меня сложилось такое ощущение, что все-таки многие люди, которые сегодня выступали у микрофона, были очень неискренни. Потому что, говоря о коррупции, всегда это говорилось в каком-то третьем роде, и это где-то далеко. К сожалению, лидер каждой, наверное, из парламентских сил, которые здесь выступали, по большому счету, имеют некие проблемы с соответствием доходов и расходов. Мы это знаем хотя бы на примере Виктора Януковича и Николая Азарова с одной стороны, но и Юлии Тимошенко с другой стороны. И в этом плане действительно разницы нету. И мне кажется, что вот эта неискренность, которая идет на самом верху, она порождает тот эффект, который в народе называется «рыба гниет с головы». И именно это является, как мне показалось, в итоге главным тормозом реформы. Олег Устенко. Я думаю, что сегодняшняя дискуссия показала мне несколько таких вещей. Первая вещь,
или первый момент состоит в том, что, в общем-то, существует колоссальный риск забалтывания реформ. 20 лет Украина горит по поводу того, что надо реформировать, а возы ныне там, ничего не делается. Риск этот я вижу и сейчас. Второй момент состоит в том, что, похоже, под колоссальным риском и в зоне риска находится наше сотрудничество с Международным валютным фондом. Третий момент состоит в том, что если не будет сотрудничества с Международным валютным фондом, если реформы не будут приняты, похоже, что страна не так далеко находится от экономического нового кризиса. В общем-то, вот эти моменты. Что касается голоса... Ольга Мусафирова. Я сформулировала для себя ответ на вопрос, что мешает реформам. С моей точки зрения, больше всего мешает безнаказанность тех, кто призван проводить реформы. Они останутся в обойме управленцев при любом раскладе, при успехе и неуспехе, и встретят собственную старость богатыми и уважаемыми в своих кругах людьми. Но уж для своих детей они выберут для жизни страны куда более благоустроенные, чем Украина. Марина Ткаченко. При достаточно высоком уровне поддержки населения также существует еще более высокий уровень опасений, что все ограничится косметическими мерами, и реформа в подлинном смысле слова, или пакет социальных реформ в подлинном смысле слова так реализован и не будет. Хотелось бы больше прозрачности, больше информированности, потому что по-прежнему, и в результате этой дискуссии тоже, многое непонятно. Вот, и, видимо, нужна какая-то новая лексика для того, чтобы говорить о реформах. Действительно, другими словами. Эти слова уже анахроничны. И другие для... действия, и чтобы другие ими действия. Действовать. Да. Виталий Кулик. Ви знаєте, пенсійна реформа, вона не існує в вакуумі. Вона пов'язана з податковою реформою, з конституційно-правовою модернізацією. Тобто це все реформування, модернізація країни, які має відбуватися одночасно. І ви знаєте, я проголосував би, підтримував би пенсійну реформу, яка б забезпечила гарантовану пенсію моїм батькам і те, що моя дитина, яка вчиться з першого суботи до другого дня, отримала б гарну систему або накопичену, або солідарну систему. І це було забезпечено. Я б тоді затягнув би пасок і почекав би. А поки що ми маємо дороги і дороги. Максим Борода. Сьогодні багато казали про ціну пенсійної реформи і про те, що, можливо, вона є завелика. Але, на жаль, дуже мало було сказано про ціну нероблення реформи. А вона ще більша. Якщо не зробити реформу зараз, то просто людей, які вийдуть на пенсію за 10, за 15 років, ми позбавимо шансу не тільки на забезпечену старість, але навіть і на ті, ну, відверто кажучи, мізерні пенсії, які є зараз. Тому що вже у 2025 році при незмінному пенсійному віку пенсіонерів буде третина населення, чверть населення України, а у 2050 році майже третина. І функціонувати така пенсійна система просто не зможе. І друге, повертаючись до теми сьогоднішнього опитування, в якій системі краще робити реформи, в авторитарній або в демократичній. Проблема України в тому, що у нас немає ані авторитарної, ані демократичної системи державного управління. У нас фактично авторитарні, ще радянські державні інституції, які працюють в демократичних, які мають працювати в демократичних умовах. Зрозуміло. І в результаті система бездіяльна. Первое, о чем бы я хотела сказать, это о том, что реформы нужно принимать и проводить только в пакете. Нельзя из реформы пытаться вытащить какую-то одну составляющую, и неважно, какая это составляющая будет. То ли борьба с коррупцией, то ли пенсионная реформа, то ли детинизация зарплат, то ли что угодно. Должна быть только система в пакете. И второе. Представители, руководители наших ведущих партий, их не так много, там, я не знаю, 5 или 6 в парламенте, они обязаны сесть между собой и договориться, что по ключевым вопросам, которые требуют реформирования, они перестанут, как собаки, грызться, а начнут искать общий путь решения проблем. Иначе, извините, не будет через 10 лет кого выбирать и кому выбирать, потому что не будет страны. Володимир Фесенко. По-перше, я відзначу, що успішні реформи дійсно можуть бути як при демократичній системі, так і при авторитарних системах, але за демократію ми отримуємо не тільки результат реформ, а ще й свободу.
на відміну від авторитарних режимів. Щодо пенсійної реформи і взагалі реформ. Я, на жаль, не поділяю от висновки, що 80% у нас підтримують реформи. Дані інших соціологічних досліджень свідчать зовсім про інше. Зростають критичні настрої, не все так просто і позитивно. І тому мистецтво політиків – шукати баланс інтересів. Як зробити реформу, зменшити дефіцити, а потім ліквідувати дефіцит пенсійного фонду і одночасно дійсно зробити достойні пенсії людям, а в найближчій перспективі просто так мінімізувати ризики. Так ви самі казали, що красти треба менше, от і баланс. Це головний рецепт, з якого треба починати, не лише в пенсійній реформі. Нагадаю, що глядачі у студії «Свободи слова» поділилися сьогодні за відповіддю на запитання. Реформи в Україні можливо провести за демократичною чи авторитарною системою управління. 65% вважають демократичною зелена крива, 35% авторитарною червона крива. Зараз дізнаємося, які висловлювання у студії об'єднали людей із протилежними думками. Страна затягнула пояса. Замечательно. Всі страждають, всі затягують пояса. Ну почему у нас за это время в три раза стало больше миллиардеров в нашей нищей стране? Каким образом, когда все затянули пояса? Запитання від Олександра Голуба, депутата фракції Компартії України. Ще одне об'єднання. Якщо на сьогоднішній день прибрати корупційну складову і прибрати офшорні компанії, я вам гарантую, що бюджет на Україну мінімум подвоїться. І тільки після цього можна говорити про легалізацію заробітних плат і вимагати адекват. Гарантія від Павла Жебрівського, народного депутата блоку НУНС, об'єднала аудиторію. Ще об'єднання. Пенсійна реформа важка для навіть набагато більш заможних країн, такі як Франція, такі як Німеччина, але там скрізь реформа починається з того, що пишуть спочатку так звану зелену книгу, книгу проблем, її обговорюють, потім білу книгу рішень, обговорюють рішення, а потім вже створюють законопроєкт, щодо якого існує суспільний консенсус. І тоді дійсно реформи йдуть успішно. У нас чомусь робиться прямо протилежне. Пишеться законопроєкт, коли він не проходить, його починають обговорювати і змінювати. Об'єднала аудиторію також думка Максима Бороди з Міжнародного центру перспективних досліджень. Ще об'єднання. Якщо в результаті їх реформ в бюджеті менше денег окажется, то що тоді? Будем репрессировать и пытать предпринимателей или какие-то другие новые изобретем меры в этой плоскости. Андрій Сенченко, народний депутат із фракції блоку Юлії Тимошенко «Батьківщина». І це всі об'єднання, які ми сьогодні зафіксували. На цьому програма «Свобода слова» добігає кінця. Дякую і учасникам, дякую глядачам у студії і при телевізорах. Наступна зустріч в ефірі 11 квітня о 23-й годині. На все добре.